Для мене диригентство, воно було як вершина великого айсбергу, який ми можемо там десь бачити в океанах. І з 8 класу я почав мріяти і ставити собі за ціль те, що я планую бути диригентом. Диригентська професія, вона дуже виняткова і дуже індивідуальна. Тому ці моменти, коли людина показує свої емоції, свою харизму, вони у кожного різні. Рідко бувають дні, коли мені не потрібно диригувати. Найчастіше в мене одразу вранці починається репетиція. Мені потрібно ще мати десь приблизно 2 години для того, щоб настроїтися, ще раз переглянути всі партитури, особливо якщо це дебют з новим для мене оркестром і також з новою програмою. Потім я, звичайно, біжу снідати. Сніданок в мене зазвичай легкий, або, скажімо так, я взагалі майже не снідаю. Це чашка чорної кави і переважно якийсь фруктовий салат або малесенький йогурт, і йду вже тоді на репетицію. Потім перерва на обід, потім є друга репетиція. Вже ввечері переважно ти дуже виснажений, тому що після 7 годин такого фізичного навантаження потрібно відпочити. Якщо в готелі є спа, тоді я намагаюся ще швидко забігти, наприклад, півгодини поплавати в басейні, а потім вже перетелефонувати додому рідним і близьким, можливо, ще щось знайти гаряче повечеряти. Ну і вже тоді треба лягати спати. З нещодавнього досвіду я був на майстер-класах в Києві, і коли вийшов до оркестру, я не знаю цього оркестру, і він не знає мене. Я просто вийшов, посміхнувся якось так, попросив, давайте там ми зробимо зараз декілька речей, а потім пройдемо весь твір від початку до кінця. І якось після цієї посмішки я зрозумів, що оркестр дуже гарно на мене дивиться, що все добре, ні в кого там не викликає сумнівів, що там треба за мною йти, або там я можу щось зробити не так. Треба вміти спілкуватися з різними людьми різного віку, і будуть це діти 12-річні, або це вже маститі музиканти, які 40 років на сцені, і вони вже знають все, знають всіх, і диригентів вони побачили там більше сотні за своє життя. У мене є такий свій власний лайфхак. Коли я приїжджаю до нового оркестру, зазвичай я переграю одразу цілу симфонію без зупинок. Не говорячи перед тим оркестру, насправді, який я хочу там взяти темп, як я це буду диригувати. Тому що я вважаю, що між музикантами, а так як музика – це така мова, яка йде від серця до серця, має встановитися зв'язок без слів. Через очі, через посмішки. І вже по такому першому прогону я для себе визначаю, скільки роботи мене чекає на наступні дні, як реагує оркестр, з якими частинами вони справляються легко, з якими місцями потрібно буде технічно більше попрацювати. І таким чином у нас намічається такий вже план до концерту. Взагалі до цього оркестру, до дитячого, я ніде не диригував. Взагалі, у мене була один раз на тиждень спеціальність, я однією ручкою виходив там, Моцарта подиригував і все, там, дякую, до побачення. Тобто в мене не було ні практики, ні досвіду, і мені було страшно, бо це діти, їх треба навчити, вони ж тобі довіряють. Мене не треба називати там Віталій Вікторович, або там не треба там говорити маестро. Я хотів стати для них просто старшим товаришем, який просто виведе їх на якийсь там інший цікавий шлях там симфонічної, класної музики. І воно так, мені здається, воно так і вийшло, тому що цей зв'язок, який у нас склався з цими діточками, він якось просто потрошки вони доросліють, і спілкування стає іншим. Але оці якісь узи, як там перший оркестр та перший диригент, вони складаються і до сих пір. Дуже часто я порівнюю підготовку диригента до концерту з архітектором, який повинен побудувати спочатку в своїй голові, в своїй уяві детальний план того, над чим він працює, що він хоче створити чи побудувати. Ця споруда, вона повинна міцно триматися, означає, повинен бути міцний фундамент. Для мене це є підготовка попередня диригента, тобто все, про що ми читаємо, як ми готуємося, які контексти ми проводимо з цією епохою, чи стилем композитора, чи з цим твором. А вже потім камінчик по камінчику, цеглинка по цеглинці – це є кожна хвилина кожної репетиції. Тільки маючи цей план і постійно координуючи роботу над деталями, над кожним тактом, кожен
кожним звуком, кожною нотою в контексті повністю цілого великої архітектурної форми. Тільки тоді вдається досягнути якнайкращого результату. Для мене бути музикантом – це жити поза часом. Тому що ти живеш поза часом кожен день, коли ти встаєш до сходу сонця, ти починаєш працювати, ти починаєш відтачувати свої техніки, свої якісь моменти, які тобі потрібні, ти починаєш займатися, ти починаєш грати музику. Музика, яка написана 100, 200, 300, 400 років тому. І ти вже не можеш знаходитися тут, у цьому часі. Тому так, для мене бути музикантом – це жити поза часом.